Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Далі коротко про головні теми випуску. 79-й десантно-штурмовій бригаді строковики вперше отримали марунові берети. Міське управління транспорту проінспектувало перевізників. На Миколаївщині завершили жнива ранніх зернових та зернобобових культур. У Миколаївській 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді вручили берети кольору марун солдатам-строковикам. Традиційно десантники не одягають берети до того, як не здійснять свій перший стрибок з парашутом. Сьогодні до стрибків додали смугу перешкод на суші і на воді. Ранок строковиків 79-ї бригади почався з підйому по тривозі. Маршкидком дістались полігону. Там перший стрибок з парашутом. Сьогодні вони здійснили перший в житті свій ознайомчий стрибок без зброї. Готувалися до цього 2 неділі, здавали екзамени, заліки з десантної підготовки, з укладки парашутів та виконання вправ на воздушно-десантному комплексі. Піднялися зранку за тривогою, здійснили марш на Тарновський навчальний центр, отримали кожен свій парашут, який вклав він особисто під наглядом офіцера ВДС. І сміливо та рішуче здійснили сьогодні 49 чоловік перший свій в житті стрибок. Далі – вогнева підготовка. Сьогодні для стрільби лежачи, вліво приймаємо. Заступник командира роти Василь Сімонов говорить, пишається хлопцями. Головна настанова, яку дав, десант помилок не пробачає. Відкриття рубежа відкриваємо вогню 100 метрів. Там на кожного військовослужбовця, є мішені. Вони отримують по 15 набоїв, потім вони по команді керівника стрільби до бою. Вони заряджають, бачать ціль, стріляють. З вогневого рубежу солдати перебігають на іншу локацію, де долатимуть смугу перешкод. Інструктор Валерій Табаковський говорить, добре пам'ятає свою смугу перешкод. Її старший сержант Табаковський долав у 2011 році. Сьогодні готував подібну для молодих солдатів. Вона зроблена для того, щоб перевірити бійців на міцність, на психологічну витримку більше. Не на як фізичну витривалість, фізична так само, але більше як на психологічну витримку. Як себе веде в екстремальних умовах військовослужбовець. Тобто це один із елементів бойової підготовки, і він використовується для того, щоб перевірити військового. Вище голови! Вище голови! Швидше, тягніться, швидше! Учіш! На БТРі десант переміщується до річки. Відпрацьовують приховане переміщення піхоти. Далі бігом, аби долати водні перешкоди із вантажем. Виходимо на берег. Один шок. Давай. 19-річний Богдан Піскун після чергового етапу перешкод говорить, трошки стомлений, проте задоволений. Служить у бригаді 4-й місяць. Я навіть очікувати такого не мог. Багато вражень нових, які, я думаю, ніде більше я не зміг би відчути. Уже стрибок з парашутом був, стрільби, підготовка, фізична підготовка, тактична. Дуже задоволений службою. Я дуже радий, що ми працюємо командою. Дуже відчувається, що підтримка, якщо хтось один не може, йому допомагають. То так, тут більше було не на фізичну витримку, а на психологічну, робота в команді, щоб всі могли працювати як один організм. Це десантне братство, це саме головне. І без десантного братства ніяка фізична підготовка нічого не дасть. Головне – колектив. Після долання водних перешкод – маршкидок до розташування частини. Там зустрічають з оркестром. По прибуттю до частини на строковиків чекає ще одне випробування – спаринг із рукопашного бою проти інструктора.
Далі – шикування та вручення беретів кольору марун. Пане лейтенант, солдат піскун для отримання берету ДШВ прибув. Вітаю. Одівай, одівай. Одівай, скажи слово ДШВ. Мені в лицо впало. Ні. Слава ДШВ! Слава ДШВ! Слухаюсь! Слухаюсь! Солдат Зацаренко! Богдан Піскун говорить, десантні війська – це еліта. Отриманням берету пишається. Це для мене гордість, що я зміг, всі мої друзі змогли, ми колективом це пройшли. Підтримка, ще раз підтримка. Сам би я цього не зробив, ніхто б цього сам не зробив, навіть великі спортсмени. Моральна підтримка друзів важливіше за все. Заступник командира 3-го десантно-штурмового батальйону 79-ї бригади Дмитро Самарін говорить, ще вчора строковики не знали про смугу перешкод, як і те, що отримають маруновий берет. Сьогодні вперше в нашій частині, що цей берет вручається, так як ви бачили, на плацу після подолання певних завдань. Тому сьогодні це започаткована нова традиція в нашій частині. Раніше була традиція вручення блакитних беретів. З сьогоднішнього дня, з 31 липня 2019 року, існує традиція вручення берету кольору марун. Сьогодні марунові берети отримали 35 солдатів роти вогневої підтримки 3-го батальйону та 14 військовослужбовців ремонтної роти. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Миколаївські вибухотехніки в рамках операції «Зброя та вибухівка» знищили боєприпаси, вилучені підрозділами поліції громадян із незаконного обігу. Знищення вибухівки відбувалося на Тернівському полігоні. Це підривний майданчик на території військового полігону А-02-24, де буде проводити знищення вище зазначених предметів. Теперішній етап проходить підготовка до знищення. Тут знаходиться дунний підривач. Для того, щоб частково було збережено предмет, то його знищення буде проводити за допомогою детонуючого шнура. Так, все, готов. Будемо тепер знати, як це подивитися. Є. Огонь. Гранати РГД, РГН, Ф1, шашка тротилова, піротехнічні засоби військового призначення. Усього вибухотехніки знищили близько 20 предметів. Світлана Кльосова, новини ЮА Миколаїв. Купатися заборонено. Миколаївський обласний лабораторний центр МОЗ України провів дослідження про річкової води, відібраних в районі міських пляжів Стрілка, Чайка, Прибій та рекреаційної зони Намив. Встановлено, що коліфаги перевищують санітарно-гігієнічні нормативи. При нормі 100 в дециметрі кубічному в районі пляжу Чайка їх 200, Прибій 400, в районі рекреаційної зони Намив 20 тисяч. Індекс лактозопозитивних паличок та патогенних мікроорганізмів не виявлений. Про це повідомили в Миколаївському обласному лабораторному центрі. 20 містян зібрались пікетом біля Миколаївської обласної прокуратури. Виступають проти будівництва у сквері в Інгульському районі. Ми чекаємо реальні дії від прокуратури, тому що це їхня компетенція. Ми хочемо перше, щоб будівництво прекратили в судовому порядку або як-то по-другому його запретили. Второе, розібралися, чому в 2018 році земельна комісія согласувала, чому головний архітектор согласував нарушення всіх тих пунктів і законів, які ми озвучили. І, по суті, щоб рекреаційна зона залишилася рекреаційною зоною, городська власть її відновила, навіть не так, не городська власть відновила, а будівник, який незаконно будував, відновив цей сквер до тих умов, в яких він був. Містяни із плакатами стоять під прокуратурою. Після кількох промов заходять до приймальної та залишають звернення. Після рушають до Миколаївської міської ради. Серед протестувальників Наталя Ришкова. Каже, дізналась про акцію випадково. Інформацію про пікетування я дізналася із соцмереж, вирішила приєднатися, тому що я бачу, який процес у нас йде в місті, зменшення зелених насаджень. Розпочалося все з реконструкції соборної, коли газони знищили. Потім продовжується зараз у сквері біля автовокзала. І якщо це не зупиняти, почнуться забудова інших
парків, зелених зон. Головна вимога протестувальників – припинення будівництва у сквері за адресою будівельників 7А. Листи з цим проханням залишили і у приймальні Миколаївського міського голови. Учасниця акції протесту Міла Юрченко запевняє – це будівництво незаконне. Земля надавалась у оренду згідно з генеральним планом. Там зелена зона, там неможливе будівництво будь-якого. Це зелена зона загального засадження. Також опора стоїть поблизу 20 метрів, не можна будувати нічого. Тобто вже цього достатньо. Ми зв'язались із директоркою товариства з обмеженою відповідальністю «Кордон», що є замовником будівництва у сквері, Надією Немовою. Жінка надала документи, що підтверджують законність будівництва. За оцінкою управління екології департаменту житлово-комунального господарства, сквер звільнення міста Миколаєва від німецько-фашистських загарбників не має затверджених меж, і ця ділянка не входить до зеленої зони. Також замовник зобов'язався пересадити дерева та доглядати за ними. Нагадаємо, 25 липня на території скверу, що на проспекті Богоявленському, пікетували щодо будівництва магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. Миколаївці не пропускали вантажне авто, яке рухалось тротуаром, та викликали поліцію. На водія склали адмінпротокол та оштрафували на 255 гривень. Поліцейські також перевірили дозвільні документи на будівництво у представників підрядної організації «Стройка». В департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції та в адміністрації Інгульського району кажуть, власне будівництво законне. Вікторія Чернявська, Катерина Балеєва, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Перед виходом на маршрут не заїжджають на яму. Такий висновок зробили представники міського управління транспорту сьогодні під час рейду на контрольно-технічному пункті одного з перевізників. Хто саме інспектував, які порушення виявили та як відреагували на інспекційний візит працівники підприємства, бачили Олександр Гордієнко та Юлія Кускова. О, 89-й знімаємо. Автопарк на вулиці Мурахідна, перевізник «Приват Автолюкс», маршрути 89, 82, 63. За час перебування знімальної групи на території контрольно-технічного пункту жоден водій маршрутного таксі не заїхав на оглядову яму. Згідно інструкції, алгоритм наступний – технічний, медичний, огляди, печатки в путівці. Підіймаємось разом з керівництвом управління транспорту до приміщення, де ставлять печатки, які дозволяють вийти на маршрут. Минут, мабуть, 10-20, як машини заїжджають, заходять, у вас тут відмічаються, яма перегорожена, закрита транспортним средством. Ви їх не осматрюєте. Як ви можете це пояснити? Механік, який відповідає за справність автомобілів, що виїжджають на маршрути, пояснив ситуацію так. Я вам пояснив. Ударило давлення. Я вам поясню. Вдарив тиск. Довести? Ось дивіться, що коїться з руками. Ти бачиш? Ось я 5 машин не перевірив, тому що я дійсно прийняв пігулку. Помірював тиск, він в мене 190 на 110. Це про щось говорить вам так? Окрім технічного огляду транспорту, водії мають проходити медичний огляд. Порядок наступний. Спочатку дивимося візуально на нього, тоді міряємо йому тиск. Тоді є у нас алкотест, який одразу виявляє. Ну, і все, і пульс читаємо, ставимо печать, що придатний. Як це відбувається, нам побачити не вдалося. Як не вдалося побачити і аптечку. Можете показати мені аптечку вашу? Не можу, бо ще директор не видав. Побачивши журналістів та представників управління транспорту, яму розблокували. І на неї заїхала одна маршрутка. Тут перевіряють стан покришок, ходову, кардан, кермові тяги, наявність вогнегасників та аптечок. Хорош, хорош. А де-то починає соплі від радіатора у тебе? Вот два огнетушителя. Скажите достать, он достанет. Пусть когда ее нет. Ну, пожалуйста, все. Список все есть, как положил. Вот. Водій спілкуватись відмовився. Это не надо мне снимать. Інформація про виявлені порушення буде врахована під час наступного конкурсу на надання послуг з перевезення пасажирів. Виявлені
певні порушення, те, що, ну, вами ж зафіксовано, те, що машини не проходять фактичний технічний огляд транспортних засобів, так як яма була перекрита іншим транспортним засобом, механік знаходився у приміщенні разом з медичним працівником, водії заходили просто відмічали путівки. Подальші дії ми направимо лист-припис на фірму-перевізника щодо усунення даних порушень і недопущення їх у подальшому. В ході телефонної розмови між начальником управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитром Поповим та директором підприємства «Приват Автолюкс» Ігорем Сільковським останній повідомив, що приїхати на підприємство можливості немає. Зараз він знаходиться у відпустці і не може приїхати для надання пояснень та коментарів. Такі перевірки влаштовують без попередження підприємств-перевізників. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. На Миколаївщині завершилися жнива ранніх зернових та зернобобових культур. Аграрії зібрали 2,6 мільйони тонн врожаю на площі 1 мільйон 600 тисяч гектарів. Це більше, ніж в минулому році. В минулому році це було трошки більше 2 мільйонів, тобто ми маємо доробок майже 600 тисяч тонн. В цьому році більше ми зібрали ранніх зернових і зернобобових культур. Якщо брати по врожайності, наприклад, в цьому році середня врожайність 34 центнера з гектара, в минулому році вона складала лише 28. Тому ви бачите зростання валового збору, пов'язане прямою з підвищенням врожайності. Якщо брати по районам, у нас найбільша врожайність – це в Первомайському районі 41,1 центнера з гектара. Потім Кривозерський район 40,9 центнера з гектара. І у нас Радіївський 46. Аграрії вже зібрали пшеницю, ячмінь, горох, ріпак. Ми в цьому році зібрали 1,6 мільйона пшениці, що дуже добре, тому що ви розумієте, і продовольча пшениця – це хліб, це мука, і це дуже важливо. Якщо брати по ячменю, то зимний ярий – це близько 1 мільйона тонн ми зібрали, самого гороху – десь 40 тисяч тонн, і в цьому році ми зібрали, мабуть, найбільший врожай ріпаку. Це десь 170 тисяч тонн. Це дуже добре для області. Якщо брати, що закупівельні ціни на ріпак десь 11-12 тисяч, це дуже вигідно для тих аграріїв, які займалися ріпаком. Попереду збирання пізніх зернових та соняшника, а у жовтні розпочнеться посів озимих зернових на 2020 рік. Під посів готові 500 000 гектарів полів. Засіяти аграрії планують 700 тисяч гектарів. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник, новини ЮА Миколаїв. Це була остання новина випуску. Я з вами прощаюсь. Гарного вам вечора.